Ну що ж, наші хороші, привіт вам великий від мене. Бажаю вам гарного, суботнього, спокійного, мирного дня. Ми були з вами, друзі, на Руханці зустрічалися, так? А тепер ми з вами будемо трошки творити. Ліночка, ти хочеш щось сказати? Лінусь, Давай. скажи. А можна відправити малюнок, яким будемо малювати? Так, я вже прислала. Добре. Так. Малюночок в чаті. Ось, ну що ж, ми тоді розпочинаємо, а сьогодні ми будемо творити разом з Альоночкою. Альоночка, Всім привіт. привіт, ти є, я тебе показую всім, тому давай будемо розпочинати. Будь ласка. Сьогодні будемо малювати піксельний арт котика. Так, Можете, будь ласка, показати екран відео, яке я надсилала? так, це я вже показую, видно всім. Якщо так, ставте лайки, зробіть якусь реакцію. Всі бачать? Так, всі бачать. Добре. Зараз я в себе також відкрию. Щоб я могла ще раз відкривати трішки. Альоночка, ти будеш мені казати, добре, коли там Так, зустрічати? Добре? так, так. Так. Перше починаємо ми знизу. Там ми знизу відступаємо. 5 клітинок. Можете запустити, будь ласка? Почекайте, будь ласка. Так, Артем. А Артем, звідки знизу? Як вложити, як класти листочок? дивись, отак, щоб було краще. Не дивіться, Ага. це не так. Можемо продовжити? А, ще дві ручки. Будь ласка. Давайте. Мила. Каже. Якщо питання є. А скільки клітинок потрібно знизу запустити? Збоку 5 клітинок замальовуємо. Добре. Дивіться, тільки бачите, на малюночку видно 5 клітин внизу. Бачите, нижній правий куток. Нижній правий. 5 клітиночок. Так, Альоночка показує, там є 5, 2 відступили і 5. От три точечки там, де отут 5 клітинок. По-моєму, от звідси з першого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі. Якщо що, я прислала в чатик фото котика. От сюди навіть прийшли в чат вам. Артем, так. А підійде листочок для зошита Думаю, звичайного. так. Вроді як має підійти. У мене ж іншого немає, я думаю, що у всіх іншого Ну, немає. дивись, такий. Дивіться, Просто. тільки візьміть зошит клітинку, але щоб він був в горизонтальному положенні вам. Бо бачу, котик широченький. Ось тому, щоб він як горизонтальне положення поставте листочок. Так. Ми можемо йти далі? Так, давайте далі, я думаю. 5 клітиночок замальовуємо знизу. І дивіться, ми там відступили від одної клітинки і ще одну клітинку ставимо. От, я у себе показувати трішки буду. Відступили ту клітинку, на другий наверх. Замальовуємо ту клітинку. Ще пропускаємо ту клітинку і наверх замальовуємо клітинку. Три коктики. Бабку ми зараз малюємо.
Давайте далі, будь ласка. Ми вже замальовуємо, так? Угу, так, так, замальовуємо. Далі в бік. Відступаємо зараз. 5 клітинок. Бік також. Замальовуємо, ставимо в бік. І 5 клітиночок. І наверх. По 2 клітинки от з кожного боку. Так. От ми відступили. 1, 2, 3, 4, 5. 2 наверх з цього боку і 2 наверх з цього боку. Так. Всі домалювали цей Так. половину, якщо так? Давайте домовлятися. Малюємо частинку, пишемо якусь реакцію. Так, давайте. Показуємо чи кидаємо в чат смайлики. Щоб ми розуміли, наскільки нам. Давайте лайк чи щось. Якщо ви домалювали. О. О, Ліна вже там намалювала півкота. Так, Ліна не... Молодець. Молодець. Всі молодці. І Валюша, я вон бачу. Молодці. Тому йдемо, тому ми теж йдемо. Давайте далі тоді продовжуємо. Так. Почекайте, Артем Рижиков, я думаю, ти не домалював, так? По-моєму, мені кажеться, що Артем Рижиков не домалював. Давайте почекаємо, будь ласка. Добре. Так, він ручку підняв. Я не домалював, я не там намалював. Просто ви сказали, що треба на одну вище. А я вдалі малював. Ну, ти можеш, якщо в тебе фломастер не пропечатується, то ти можеш заново розпочати з іншої сторони. Пропечатується. А інший листочок є? Є. Мені хто ж вміє візьми чекати? Інший, Мене ще почекати дивися, буде. чат в Телеграмі та сюди в чат я прислала фото. Ти можеш з нього робити, підраховувати і робити. Угу. Добре? Да. Давай, так. Далі давайте. Так. Потім ми вниз спустились, і також 5 клітинок, це наша друга лапка. І також ми трішки відступили та зробили коктики. Ой. Зараз поверну. О, трішки ще. Вниз. 5 клітинок. Така полосочка. Відсюди. Як у вас? Виглядає сюди. 1, 2, 3, 4, 5. По-моєму, сюди. Потім, коли ми замалювали, ми йдемо в бік. Сюди. По-моєму, так. Чуйкова Саша. Скільки клітинок потрібно відступити угору? Угору, дивись, на цих краєшках 2 клітинки наверх. Кожного боку. 2 клітинки в бік наверх. А можете, будь ласка, поставити на паузу, щоб діти встигли домалювати? Ще 2 ручки. Дякую, Ліна. За заняття. Я вже маю бігти, але я домалюю, тобі скину. Добре. Вже...
Майже весь котик готов. Молодець. Класний. Тож я не забуду скинути. Па-па. Добре. Па-па. Дякую, що прийшла. А, так. Ще ручка. Артем. Я Сашу вмикаю поки. Так, так, давай, Саша. Я не буду пустити просто. А, добре. А скільки, скільки, яке з'єднання між першою і другою лапою? Скільки там треба робити? А, ти про що? Тут де? Да, ні, лінія ця. Між бо тут, першою і другою лапою. Да, да. П'ять клітинок, п'ять клітинок. І потім наверх. Бо тут з краю шков на дві наверх, і тут на дві наверх. Так, ще ручка Арина Лобач. Включи, будь ласка. Мікрофончик. Аріночка нам показує, що вона вже на малює. Молодець. А то поки що чекає, зараз домалюють діти, і ми ну, далі будемо продовжувати. Так. Аріна? Включай. Я хотіла вам сказати, що я не вбилася, бо вам... А, ти на одну клітинку там, ти пішла, треба було вбігти, а ти не пішла. А, знаєш, якщо в тебе не... Ти можеш... А, так. Якщо є коректор, можна коректором замалювати. Так, коректором можна замалювати і далі йти, щоб було правильно. Отак, моя брюшка була. Відповідь? А дві клітинки, треба дві клітинки між з'єднанням першої і другої лапи вгору. Так, дві клітинки наверх, от тут, бач? Раз, два. Дві? Так, ага. Так, отут наверх. Раз, добре. Два, раз, два. Ну що, йдемо далі? Так, давайте далі. Тому що... О, якщо не встигаєте, є в чатику. Фото і в телеграмі і тут. Так, наверх дві клітинки. Так, наверх. Це в нас животик котика. А потім ми йдемо тут і наверх відступаємо клітинку і таку полосочку. Отут. Якщо можна так подивитись, то від цього, від другого наверх. Пропускаємо клітинку і малюємо в пікві. Є? І так з кожної лапки. Поставте, будь ласка, на паузу. Ага. Якщо так зробили, то зробіть якусь реакцію. Зробили? Так. Бачу. Зробили, так? Добре, тоді продовжуємо. Далі ми зробили такі лапки, але не повністю ще. Це якщо що нижні лапки. Йдемо ось сюди. А ось сюди, з вашого боку. Наверх дві клітинки по одній. Так. Раз і два. Зупиняємо. Так, так. Так, Віктор, Тамара показують, молодці. Молодці. Дуже гарно. Так, діточки, ми можемо йти далі. Покажіть якусь реакцію, чи ми можемо йти далі. Намалювали? Так, бачу, намалювали. Намалювали. Добре, йдемо далі. Йдемо далі.
Так, тепер ми зараз звідки там почну, тому що я не пам'ятаю. А, там я в себе покажу, якщо що. 2, 3, 4, 5, 6. Збіг. От тут. Правильно. От тут точніше. Раз. 2, 3, 4, 5, 6. 6 клітинок. От тут на бік. 6 клітинок. Наверх. Там трішки не видно. Але я в себе показую. 6 клітинок наверх. Там скоро підвину. Аріна? Включи мікрофончик. А можна я щось домалюю? А що ще? Щось домалюю. Щось домалюю. Аріночка, Аріночка, дивись, давай ми намалюємо котика, а потім ти будеш інше щось домальовувати. Добре? Так. Якщо коректор є, то ти можеш коректором ці клітинки, які ти неправильно пішла там трішки робити, ти можеш замалювати просто. Так, Валюша. Я показати хочу. Давай. Вау, яка краса, молодець. Дякую. Просто. Дуже гарно. Так, давайте далі. Я думаю, вже заробили там ці 6 клітинок. Наверх. Бік. Це десь. Почти. Остання. Так. Де? А, от тут. 6 клітинок. А, ні, все-таки тут. Дивіться, отут на другий. Точніше, почти на останній. Пік. Раз, два, три, чотири, 5 клітинок. Отак. Пік. Так, якщо доробили, зробіть якусь реакцію. Якщо ні, то почекаємо. Що, Льоночка, йдемо далі? Чи малюють дітки? Угу. Бачу, бачу, зробили. Марк зробив. Молодець. Так, дітки, не хвилюйтеся, якщо комусь не вдається, залізти буде в записі, ви помалесенько зробите, крок за кроком домалюєте. Тому не треба спішити, якщо ви не можете швидко. Не треба, робіть, як ви можете. Час ще є. Я думаю, можемо йти далі. Давайте реакцію якусь. Доробила? Так. Ні. Давайте йдемо. Настя. Давайте далі. Ми робимо коктик. Там відступила одну клітинку в бік і коктик. Це в нас верхня лапка. Котика. Так, ідемо далі. Йдемо в бік 3 клітинки і з іншого боку 3 клітинки. Замальовуємо. Це в нас така лапка. Тут. Так. Оця лапка.
Давайте далі, будь ласка, я думаю, доробили. А далі ми, це, сподіваюся, я буду раб. Так, лапко. 5 клітиночок, це щоб з'єднати має бути. Наверх трішки і з'єднуємо 5 клітинок. Так. Шукаємо. Соломія дуже гарна собачка. Так, Каріна, давай. Кажи. Я хотіла вам сказати, що я чуть-чуть зараз спутіли. Вот. Покажи. Отут збилась. А, ну, дивись. Ти як би можеш коректором замалювати, чи так продовжувати. Але молодець. Я не можу. Чи мама? Молодець, Микола. Аліночка, в тебе основа залишається та сама, тому продовжуй далі. Там чуть-чуть ти збилася, ну воно не такої сильної картини не міняє. Тому йдемо далі. Нічого страшного. Отам так, ну нічого страшного. Так також добре дуже. Навіть. Я тобі скажу. Так. Якщо ви доробили, то давайте далі продовжувати. Зробіть якусь реакцію, щоб я розуміла. Є? Зробила лапку. Зробили лапку, і вже, я думаю, дітки почали по діагоналі малювати. А, так, я просто там не бачу, я дивлюсь. На реакцію. Богданчик вже, дивися, Альоночка, вже навіть другу лапку намалював. Молодець. Просто. Так, я трішки покажу. Отут. Ми на одну клітинку фік. І раз, два, три клітинки. Наверх. Одні. Якщо ще не дивіться, не ціпляємо, просто я в мене там пропечаталась. Сюди, три клітини. Так, ну що ж, давай йдемо далі. Давайте продовжимо. Потім від цієї клітинки ми йдемо наверх. 5 клітиночок також. От від цієї останньої клітиночки, від цієї в пік, 5 клітинок. 5. Потім, зараз давайте почекаємо, щоб малювало. Так, ми чекаємо півхвилиночки. Білікова Анастасійка намалювала? Намалювала, так? Добре. Ну, хто там у нас? Молодець. Аріночка, як ти? Справляєшся? Все добре? Молодець. Настя. Так, добре. Молодець. Я не знаю твого імені, Стробері. Мілк там написано. Але молодець. Так, я думаю, Альонечко, треба, можемо йти далі. Бачу, дітки мають. Так, давайте. Далі. Окей. Потім цією лінією ми пік три клітинки наверх. Це вже в нас виходить, скоро буде мордочка. Але це поки що голова йде.
Три клітинки. Робимо так, з боку по одній клітинці. Це як буковка Т така. Походить. Бачите? Як буква Т. Так, думаю, дітки домалювали. Анастасійка, Давайте. намалювала? Малювала. Ой. Добре. Давайте. Ідемо далі, так? Так, потім ми бік дві клітинки. Це в нас вушко. Так, це нижня. Ага, дві клітинки. Це вушко. Віктор, Тамара, супер, клас. Ви вже намалювали. Дуже гарно. Такий милий у вас котик. Просто. Навіть хвостик є. От тут щось я не придумала хвостика, хоч я і замальовувала, але у вас навіть хвостик є. Так, давайте продовжувати. Я тут не розповіла. Наверх з боку там 3-4-5 клітинок. Це не 5 клітинок. 5 клітинок. Це не рахуючи 5 клітинок. От якщо не рахувати, 5 клітинок. Потім пік і одну вниз. Так, далі ми замальовуємо ці клітинки. І потім ми це рахували, ми спускаємося дві клітинки. Замальовуємо. Чекаємо. Давайте, якщо зробили, зробіть якусь реакцію. Так, добре. Так, Анастасія зробила. Так. Ну що, зробила? Так, давай. Давайте продовжимо, я думаю. Так, від цієї дві клітинки ми спускаємося, 7 клітинок робимо. Замальовуємо. 7 клітинок. Від вушка ми спускаємося, 7 клітинок. Це в нас лобик. Потім ми зараз будемо на цьому лобику робити такі плямки, можна сказати. Котика. Навіть розмалювали вже. Супер, Віктор, Тамара, клас. Молодці. Вау, який котик у вас. Просто. Так. Діти, дуже милий. Хто намалював? Молодець. Можете фотографувати так, і виставляти. І присилати. Так, під заняттям в коментарях виставляйте, завантажуйте. Давайте Мілану. Зараз я. Мілан, давай включай мікрофончик. Я закінчила свого котика. Покажи, будь ласка. Ми не бачимо. А, от тепер бачимо. Вау, дуже гарний. Спасибі. До побачення. До побачення, гарного дня. Так, давай, спасибі. Аріна. Тобі дякую. Так. Арінка. Я хотіла вам сказати, що я нічого збила. Можеш трішки в бік?
Аріночка, дивися, там знову ж таки в тебе, як ми можемо зробити? Замалювати там, де ти збилася коректором. Коректора. І зробити як на малюночку. Тому що там, де ти, вушко трошки в тебе буде несиметричне інше. Так не засмучуйся, дуже гарно все одно. Валюша? Так, можна, будь ласка, Валюша? Дуже гарно, Валюш. Молодець. Так. Я, мабуть, буду вже від'єднуватися. Дякую за заняття. Пані Світлана, ви дуже гарно модеруєте. Дякую, дякую, Валюшечка, тоді дякую. Дякую, до побачення. Валюш. Зараз побачимо. До побачення, завтрашнього дня. Так, давайте добре. Миколу. Микола, включай мікрофончик. Коли я розфарбовував вишельник, то у мене вийшов він трішки несиметричний. Нічого страшного, ти можеш либо додати клітинку там, щоб воно було симетричне, як ти бачиш, щоб було краще. Чи так і залишити? Покажи, будь ласка. Трішки наверх, будь ласка. Нічого страшного, так також дуже добре. Можеш так навіть залишити. А ми будемо продовжувати. Давайте. Так. Так, далі. Ага, три клітинки. Дивіться. Це лапка, яка наша. Одну клітинку пропустили і дві вниз. Дві вбік, і дві вниз. Потім ще одну клітинку пропустили, дві вниз. Ще пропустили і дві вниз. Замальовуємо. Так, наверх дві клітинки. Це в нас друге вушко, воно таке ж саме буде. І одну наверх клітинку. Отак. І раз, два, і наверх одну клітинку. Намальовуємо. Поставте, будь ласка, на паузу, щоб діти спіли домалювати. Вау, молодець, Віктор та Тамара, дуже гарно. У вас такий котик. Молодець, Strawberry Milk. Аріна, давай. Я хотіла запитати. А що саме? Ага, ти придумала свого котика. Молодець, Аріночка. Дуже класно. Молодець, ти вийшла з ситуації, супер. Клас. Я вже закінчила просто. Молодець. Молодець, можеш там розмалювати, якщо хочеш. Да. Дякую. Я хочу попрощатися. Десь сінка додавила, чи осіночка додавить. Супер, супер. Молодець. Пока. Папа. Присилай до коментарів потім свій малюнок. Ну, малюночок дуже гарний вийшов. Дуже. Молодець. Дякую, Аріна. Так, давайте продовжувати. А ми йдемо. Куди це є? А, намалюйте, почекайте, це в мене помилка. Пусть воно пройде, це я неправильно пішла. Але я це засняла, звичайно. Намалюємо це, дві клітинки там.
Це моя помилка була. Дивіться, де та одна клітинка, ми наверх три клітиночки малюємо. Замальовуємо. Три клітиночки – це вушко. Так, і потім ми вниз. П'ять клітинок. Це в нас вушко. Ну, воно таке ж саме. Так, потім ми йдемо сюди. Дві клітиночки. Знизу. І потім ще дві клітиночки. Отак. Потім, от зараз поставимо на паузу. Чекаємо. Дітки, які малюєте разом з нами, встигаєте? Покажіть якусь реакцію, щоб ми розуміли, лайк, там, не знаю. Можливо, ви вже взагалі далеко пішли. Може, там вже ми тут вам показуємо, а ви так, там вже так. Щось навіть інше малюєте. Так, Карина Лобач домалювала, Марк Шевченко домалював, Оленка домалювала, Микола домалював, Аріна Боровик домалювала. Молодець, чуйковий Саша. Дуже гарний котик. Так. Ну, давайте тоді продовжуємо. Я думаю, от, Артем Рижков також домалював. Давайте тоді далі. Продовжимо. Так, ми там посередині дві клітинки вниз. Замальовуємо. І потім відступаємо в бік. П'ять клітинок. Це наша друга лапка. Остання лапка. Ну, яку ми малюємо. Замальовуємо. І потім ми в бік три клітинки. Кожного боку по три клітиночки. І три клітинки. Тут три клітинки, і тут три клітиночки. Всі так працюють. Молодці. Так. Потім вниз. Ми з'єднуємо це як лапку. Виходить? П'ять клітинок має бути. Тепер ми зараз звідки там розпочнемо. Ага. Це в нас коптики. От з цього боку одну клітинку пропустила, замалювала. Пропустила клітинку, замалювала. Зробила лапку. Так, Артем Рижиков. Молодець. Давай. Ось я хочу. Включи мікрофончик, ми не чуємо. А я хочу свого котика показати вам. Молодець, дуже гарний котик. Добре, я буду виключатися, до побачення. Артемчик, молодець. До побачення, дякую, що прийшов. Так. Далі продовжуємо тоді. Давайте. Ми одну клітинку. Це нас там лапка. Потім ми йдемо десь. От одну пропускаємо і сюди. Раз, два, три, чотири. Чотири клітинки у нас. Чотири клітиночки. Потім дві вниз. І потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це
Бік. Шість клітинок. Шість клітиночок? Або так. Поставте, будь ласка, на паузу. Чайкове Саша хоче щось сказати. Давай, Саша. Можна вже відключатися? Ну, якщо ти домалювала і тебе треба відключатися, то відключайся, звісно. До побачення. Тебе котик вийшов? Саша, вийшов тебе котик? Намалювала котик? Покажи, будь ласка. Добре. Покажи. Давай. Покажи. Будь ласка. А, вона вже вона не почула. Давай йдемо далі. Діточки, хто з нами малює? Підніміть, будь ласка, руки. Так, так. Добре. Добре, добре, щоб ми розуміли. Угу. Добренько. Ага, Марінка. Так. Добре, тоді продовжуємо. Ви доробили? Так. Маркіян. Включи мікрофончик. Тебе є питання? Ні. Ні? Так. Добре, інші. Микола. Ага. Я домалювала і ще дещо додав. Молодець. Квіточки сакури. Вау, дуже гарно. Це такий якраз китайський котик, який приносить щастя. Удачу. Так. Молодець. До побачення. До побачення, дякую, що прийшов. Так, давайте продовжувати. Думаю, діти вже домалювали. І потім ми зараз з'єднали. А, вже з'єднала. Так, дві клітинки там, якщо що, знизу. Тепер ми зараз будемо розмальовувати. Котика. Беремо червоний колір. Так, червоний. Почнемо з вушок. Робимо такий горбик, як називати його, не знаю. От. Замальовуємо. Так, Льоночка, йдемо далі. Так, далі. Тему, я думаю, домалювали. Це інше вушко. Також замальовуємо. Тут трішки я показала. Так. Це відділила і наверх так корбу. Замальовуємо. Потім ми будемо зараз малювати. Що ми будемо зараз малювати? Давайте далі, думаю. Так, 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 воно йде. А, йде? Угу, воно зависло просто. А, воно просто зависло, так. Не хоче йти. Добре, ну давайте я так поприняла, воно не хоче йти. От. О, так, поставте, будь ласка, на паузу. Я в себе покажу. Від цієї клітиночки. Так, дві клітинки вниз, червоним маркером, чи якимось іншим, яким ви хочете. Собі зарізніть. Потім ми йдемо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять клітинок вниз. І потім ми йдемо. Одну клітинку пропускаємо і раз, два, три. Три клітиночки. Якщо я не помиляюсь. Так, три клітиночки. Все,
іншого боку також три клітиночки. Ну, оці. Ровна полосочка. П'ять клітиночок, ровна полосочка. Та знизу три клітиночки. Потім ми також з'єднуємо ми двома. Ріна Павловича. Так, давай. Почекаємо. Я домалювала. Молодець. Покажи. Вау, дуже гарно. Дуже гарний котик. Угу. Молодець. До побачення. До побачення. Дякую, що прийшла. Давайте, будь ласка, Катерину. Катя. Подивитесь, у меня нету черного цвета, чтобы обвести. Дивись, ты можешь якось... Почекай, ты яким тоді весь час замальовывала контур? Я карандашом рисовала, чтобы можно было стереть. А, так ты можешь ливцем також. Спасибо. Можешь выбрати, Катеринко, можешь выбрати будь-який олівець, який в тебе є. І замалювати. Молодець, треба Ріміл. Тільки треба далі там ще розмалювати котика. Ми ще мордочку не зробили. Так, от доробила. Давайте почекаємо, щоб доробили. Це вже не просто. Я побачила, що там хлопчик з ніком треба Ріміл. Я не знаю, як його звати. Зеленій футболці. Він показував, там доробив просто ще. Да. Так. Можеш показати. Як тебе звуть? Артем. Артем. Приємно познайомитись. Ага. Молодець. Замалював вже. Тримай. Треба тільки розмалювати та очки додати. Там я прислала в чат, якщо хтось. Так, у нас є. Ага, так. Добре. Добре. Я думаю, домалювали цей куточок, що це ошейник. Тепер колокольчик. Жовтий беремо маркер. Чи помаранжевий, який у вас є. Так. І робимо таку буковку Т, але перевернуто. Таку. Так. От. Буква Т. Потім. Раз. Так, зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять клітинок. Такий ряд. Три. Рядка по 5 клітинок. І потім останній ряд 3 клітинки. І входить колокольчик. Замальовуємо. Так. Альоночка, десь я пропоную, щоб відео зараз не зупиняти, показати, як воно буде йти далі. От, бо маємо зовсім трохи часу у нас залишається. Щоб от. Очі домалювати вже, так. Очі це головне, а так далі вже. Так, так, щоб... Далі ми щочки. У нас залишаються щічки, так, щічки домальовуємо. З кожного боку це такий квадратик. І потім ми зараз будемо, ну, там дві щічок. Ми беремо чорний маркер, чи який у вас є, яким ви контур наводили. Беремо його. Там від щічок відступаємо. Ага, стоїть. Так, а ні, стоїть.
Клетинку наверх. Раз, одну. И раз, два, три. Клетинку вниз. Очко. Потім від очка ми відступаємо, нічого не малюємо і вниз. А ні, інше очко. Також малюємо таке ж саме. Так. І починаємо ротик. Ми відступаємо одну клітинку вниз від очка. Там десь посередині краще. Ну, коротше, під низ відступаємо одну клітинку і ми спускаємо. І так з кожного боку. Потім ми йдемо наверх дві клітинки. В мене тут вийшло так, але має бути там одна клітинка, в мене вийшло дві. То, я думаю, нічого страшного. Дві клітинки. Двома клітинками з'єднаємо носик. Раз. О, так. Це я не могла там подумати. Ну, я вирішила вже з'єднати. І вийшов котик. Так, Альоночка, я не знаю, чи є Анастасійка, чи вона тримала ручку. Бачу. Так, давайте, я також бачила. Давайте, Анастасію. iPhone 2, я не знаю твого ім'я, вибач, але дуже гарно. От ти малюєш, я бачу там щось нове. Давайте, Анастасію. Мабуть, від'єдналася Анастасійка. Може, вона случайно підняла? Можете показати своїх котиків. Анастасія дуже гарна, я бачу. Оленка молодець. iPhone 2 молодець. Вже нове малююсь. Strawberry Milk. Артем молодець. Давайте показуємо вже малюночки. Молодці. Всі молодці. Просто. Так, дітки. Дітки, насправді ви супер молодці. У вас всіх дуже класно все вийшло. Такі просто. Не хвилюйтеся, коли у вас щось там не сталося. Все одно ви можете щось допридумати, домалювати, дофантазувати, і у вас вийде свій суперовий котик. Тому дякуємо Альоночці за супер прекрасне заняття, за її котика і за вашу таку посидючість, наполегливість, що ви такі, знаєте, як вам щось не вдавалося, ви такі старалися і робили, і малювали своїх. От, Альоночка, каже теж своє слово діткам і будемо казати всім па-па. Дякую всім, хто прийшов. Мені дуже сподобалось, які у вас котики вийшли. І всім дякую, хто прийшов. І па-па. Дякую всім. А зараз побачимося на наступному занятті. От до нас доєднується Анастасія. Анастасічка, ти ручку піднімала, ми тебе не могли запитати. Кажи, ти щось хотіла тут, що ти хотіла запитатися? Так, я думаю. А я хотіла вам показати моєго котика. Показуй. Показуй. Який котик, молодець. Супер. Ну, я ще тут нічого не домалювала. Нічого страшного, домалюєш, прийшлеш. Так, розмалюєш. Так, Артемчику, показуй. Так, кажи. Показуй свого котика. Давайте, показуємо всіх своїх котиків, будемо закінчувати. Добре, дітки, все. Ата! Дякуємо за заняття. Зараз ми будемо
продовжувати свою творчість. Тому давайте так, дві хвилиночки, щоб очки відпочили, і ми чекаємо вас зараз знову на нашому занятті. Пані Лін, зараз я вас знову доєднаю.